Відлуння ізраїльської війни шириться Європою, і німецькі політики хочуть вислати з країни прихильників Хамас. Чи є для цього юридичні механізми? І навіщо канцлер Німеччини летить в Ізраїль та Єгипет? Подробиці в нашому наступному матеріалі. Берлін, Франкфурт, Дюссельдорф, сутички з поліцією та арешти. Майже щодня в Німеччині розганяють несанкціоновані пропалестинські мітинги. Поліція не дозволяє їх проведення через загрозу пропаганди антисемітизму та ненависті. Адже часто на акції приходять прихильники Хамас. Кожен, хто заперечує право Ізраїля на існування, хоче атакувати єврейське життя, закликає до насильства і виправдовує варварство Хамас, незахищений демократією, і не може претендувати на право на зібрання. Тому ми забороняємо подібні акції. Кадри прихильників Хамас, які святкували напад на Ізраїль на вулицях німецьких міст, шокували країну. І вже тиждень в Німеччині обговорюють, що робити з такими людьми. Більшість політиків пропонує депортацію. Ми повинні використовувати усі юридичні механізми. Якщо ми можемо вислати прихильників Хамас, то ми повинні це зробити. Теоретично це можливо, практично не дуже. Рішення про депортацію в кожному окремому випадку приймає суд, який бере до уваги десятки факторів – від підстав перебування на території Німеччини до ступеню особистої вини. І такі процеси можуть тривати роками. Війна на Близькому Сході спровокувала гучний скандал і в німецькому спорті. Вислати з країни або принаймні вигнати з клубу захисника Баварії Нусаіра Мазрауї вимагає низка депутатів Бундестагу за суперечливий пост на підтримку Палестини, який футболіст марокканського походження опублікував у соцмережах. Спортсмен запостив вірш Корану про неминучість покарання для тих, хто чинить несправедливість. Німецька влада тим часом працює над звільненням заручників. У полоні бойовиків щонайменше 8 громадян Німеччини. Офіційний Берлін не має жодної інформації про те, де утримуються люди і в якому вони стані. Уряд несе відповідальність за їх звільнення, але в цьому питанні ми можемо діяти лише разом із ізраїльським урядом та іншими партнерами, тому що Хамас намагається використати заручників у своїх цілях. Це жорстока гра терористів. Сьогодні на Близькому Сході чекають на канцлера Німеччини Олафа Шольца. За інформацією ЗМІ, спершу він відвідає Ізраїль з візитом солідарності. Далі по програмі Єгипет. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.